Дінь добрий, шановні панство. В квітні і маю ми, поляці з Подоля і Сходнього Волиня, обходилишми важне свято патріотичне і бралишми уділ в цікавих імпрезах, упам'ятняючих 96-ту річниці Союзу Пілсудський Петлюра ораз повстанців стичньових в Івніці. О ружних цікавостках з життя поляку в новому очинку програми телевізійного «Слово Польське» оповім вам я, Інна Сандюк. В Вінниці припомняно слова водза начальника Юзефа Пілсудського о відблиску вольності України в блиску польських багнетів і польських шабель. 96-ту річницю польсько-українського союзу мілітарного зложено квіти і запалено зніче перед таблицею, упам'ятняючи споткання начальника водза Юзефа Пілсудського ораз атамана Симона Петлюри на дворцу колейовим в Вінниці, а також в центрі міста при вулиці Соборній. В урочистості взяли уділ заступник приводничого Вінницької адміністрації обводовий Ігор Івасюк, консул генеральний РП в Вінниці Томаш Олійнічак, викладовця на університеті Варшавським, експерт джіджіні мілітарний і союзу Пілсудський Петлюра Тадеуш Кшонстик, призеші ораз членкові організацій польських, а також членкові Стоваришення 5-го полку Уланов Заславських в певній галі мундуровій з копією штандару тієї єдностки. Допіро недавно довідділися, що співпраця мілітарна поміж поляками та українцями почала нав'язуватися ще в грудні 1919 року. Тут, в Вінниці, в салонці Пілсудського, дійшло до розмов і споткання двох лідерів наших народів, мовив Тадеуш Кшонстик. По урочистості зібрані на ній гості вирушили під таблицю Пілсудського при вулиці Соборній, де віддали хоут начальному водзу ораз міністрові в жонді Петлюри Дмитрові Марковичові. Наступно гостям з Польщі показано резиденцію Симона Петлюри ораз забитки в центральній частині вулиці Соборній, були почтовий, а ще вчесній Латичовський в часах першої РП. В давнім Польській Рові на широкому скалі відбулися обходи річниці Польсько-Українського Союзу з 1920 року. В рамах обходу в 22 квітня по раз перший на Україні організовано символічний біг Орла і Тризуба о довгості 1920 метрів. Рівно о 14 годині понад 100-особова група його учасників, мімо невеликого дещу, розпочала свій біг від дому Людового при вулиці Леха Качинського. Вкрутце погода улягла поправі і біг укончено при школі Огульнокшталцонцей номер 1, в місці ктурей до 1939 року став припінкний Кощіл Святої Анни, збужений через комуністів. На дідінцю появилися флаги польські і українські, а варти пільнували реконструкторжі, убрані в військове мундури Польські ораз України взорця 1920 року. Забжмяли гімни українські і польські. Слова повітальне виклушили консул Войчих Мрозовський, который в своєму виступленні підкреслив, що біг є чимось незвичайним і небанальним. І мимо, що привиклися ті дебати обходити в спосіб традиційний, то, що вимислив клуб інтелігенції польської, мало на цель загенцення молодих поляків і українців до того, щоб спільну історію в дальшому чонгу познавати і разом іще в сторону З'єднаної Європи. Колейне слово забрав співзаложитель клубу «Сервус» і головний помислодавця бігу «Орла і Тризуба» Олександр Будніцький, який оповідав крутко о історії Плоскірова, кощелі Святої Анни і о слинній фотографії з предтамтего кощола, на тлі якого правдоподобно появився сам Пілсудський. Фіналізовував урочистості обходу в 96-ліття Союзу Пілсудський Петлюра в Хмельницькім хур «Мазури» ораз дівчинці хур «Муніципальний», які виконали людові польські і українські пісні. На Україні повстав колейний помнік повстанцям стичньовим. 10 мая в Івніці, в обводі Житомирським, відбулося відсунення помніка пошвінцоного повстанцям стичньовим, які полегли на передполях тієї місцевості 153 роки тому в битві з військом російським. Ту невелику місцевість, положену 25 кілометрів від столиці Сходнього Волиня Житомира, została защищена обіцяністю найвіншої ранги представителі польської місії дипломатичної на Україні на чолі з радцом міністром Рафаелем Вольським, керівником Департаменту культури в Житомирській адміністрації обводової Олександром Півоварським ораз з арцибіскупом Пьотром Мальчуком на чолі лічні прибулого духовенства римсько-католіцького з обводу Житомирського. Колейний пам'ятник повстанцям стичньовим з одягу Пьотра Чайновського і Владислава Геншеля представя собом 22-тонний глаз, уміщений на центральному плацу Івніці, з вмурованим в центрі таблицею в двох язиках – по-польську ораз українську.
По левій стороні від пам'ятника уміщено планшу інформаційну, по зовнішній стороні якої видніє трирамінний герб повстання стичневого. Обренду пошвінцення пам'ятника доконав арцибіскуп Петр Мальчук, який виголосив пшепінкне і дуже патріотичне примовлення. Один єдиний народ в Європі не занігав вальки з заборцями, не зважаючи на велолетню окупацію своєго територію. Заборці могли одебрати життя полякам, але не могли одебрати душі польського народу. В тій душі вончиться язик, мілость до ойчизни ораз віра в Бога, мовив Мальчук. В нашому програмі «Слово польське» завжди гості рубрика «Традиційне дання кухні польської», о чим дійсно оповів наш кухар Олександр Яковенчук, родом з Печери, довідайтеся вже за секунду. Вітам сердечно! Дійсно приготуємо те, що вибігаємо найважче – традиційне тесто – бабки. Найважніша засада при робленні теста – бути в доброму хуморі. Починаємо! Мінтне масло ушить на пушистому масле. Під час утирання додати цукер, вишки цукру ванільового і яйка. Вляч млеко. Вимішать мунки пшеном з мунком жемлячаном, солом і порошком до печення. Додати до маси і все разом вимішать міксером. До єдної третьої маси додати вишки какао і докладно вимішать. Часто накладач до посмарований маслом і посипаний булком тартом форми. Випікаємо при температурі 180 стопні через 50 хвилин. Вистудзоне часто посипач цукром пудра. Смачного! Дякую за увагу. 225-та річниця ухвалення Конституції 3 мая для поляків з Гвардійська має шчególне значення. 2 мая 2016 року в давнім Фельштині, обіцяння Гвардійськ, відбулися урочистості відпустове. Родзинком тогорочних обходів Швента парафії Швентого Войчеха сталося відсунення таблиці, упам'ятняючи дедикації місцевого кощола Опатрзності Божої, як подзінкування за ухвалення Конституції 3 мая через Польський Сейм в 1791 року. 225 лет тому двух послов воєводства Подольського на Сейм РП, біскуп Адам Кращинський ораз каштелан Кам'янецький Онуфри Морський, взяли удział в вікопомним видаженню – ухваленню Конституції 3 мая в столиці Польщі. Єдин з них, Адам Кращинський, був навіть współautorem того першого в Європі документу, впроваджаючого в життя мешканців Польщі засади демократії і рівності прав для всіх її мешканців. Увчасний властитель Ферштина Онуфри Морський, прагнуть подзінковать Богу за ратунок ойчизни від руйнації остаточної, задецидував би 26 липця 1791 року посвінчити новий кощу в Фельштині з обов'язковим взмянкуванням о вотум за ухвалення Конституції. В понеділок 2 мая 2016 року в німній урочистій і подньосвій атмосфері в Фельштинському костелі відбулися урочистості відпустове з удзялом ксєндза-біскупа Леона Дубравського, консула генерального РП в Вінниці Томаша Олійничака, віце-консула Кшиштофа Рощинського, депутованого до Ради найвищої Сергія Лабазюка, представителя Фундації «Вольність і демократія» Юлії Савельйової ораз лічної жеші вірних і духовенства. В тракті мши на єдній з бочних щан została відсунута мармурова табліця, упам'ятняюча то важне видаження в історії кресу в першій РП. Чому Львів стався ареном заклятих варк поміж поляками та українцями в листопаді 1918 року? Задавалися тим питанням організатори колейного споткання в рамах польсько-української платформи дискусійної в Вінниці, яка відбилася в другій половині квітня в галерії «Інтершик».
Центром споткання знайшовся фільм «Легіон. Хроніки української галицької армії 1918-1919», презентований учасником споткання за згодом авторів через Олександра Федоришина, Вінницьке Стоваришення Історичне, ораз Єжего Вуйчицького, Стоваришення Крисовяци. В першій частині споткання відбулася проєкція того фільму. З пункту відзення Польської рації історичної, фільм «Легіон. О діяннях збройних стрільців січових» може виглядати нєцо контроверсійне. Ачкольвік є там ценним джерелом інформації о тим, як українці трактують видаження в Львові в листопаді 1918 року і для чого власне Львов був визначений через них на стратегічну столицю неподлеглого панства українського. Олександр Федоришин відвовився до позитивного досвідчення в діджині співпраці мілітарної поляків і українців в 1920 року, і зазначив, що рік 2017 буде щегульно важливий для України через обходи сетної річниці Української революції. Єжи Вуйчицький на прикладі мапи з зазначенням складу етнічного і визнаньового в Східній Галіції по Першій війні світовій спробував проаналізувати причини, для чого власне Львів, а не Тернополь чи Станіславов, стався ареною реалізації аспірації неподлеглощових обидву народів. Дискусія, яка точилася по фільмі, носила вимір виключно історично-культуровий. Її учасниці спробували привідати лоси панства українського в границях Галиції Всходній в випадку альтернативних децизій Ради амбасадорів Ентенти. То все, дорогі відзові, що хотіли ми показати вам в новому чинку програму телевізійного «Слово Польське». За помощь його приготуванню дякуємо Сенатові РП, Фундації «Вольність і демократія» ораз депутованому до Хмельницької ради міста Ігорові Мельничукові. Під час монтування програму використано фрагмент фільму з порталу excel.com.ua. Дякую за увагу і до побачення за місяць.